Магнолії – це релікти третинного періоду, третинного крейдяного періоду. Викопні рештки знайдені ще 170-200 мільйонів років назад. Тобто вони існували на всій території нашої планети, майже на всіх континентах, на всіх материках. Після льодовикового періоду їхні природні ареали звузились до невеликих локальних таких місць. Це Південно-Східна Азія, Японія, Китай, Корея і частково Північна Америка, побережжя, південно-східна частина Атлантичного океану Північної Америки. От, це те, що вони в природі де існують. Взагалі магнолії 242 види на сьогоднішній день, але сортів існує більше 2000. Це вже те, чим займається людина, як їх перезапилюють одне з одним. Тобто є більше 2000 сортів. Чистих видів і різновидів 242 види, але більша частина, дві третини із цих видів – це тропічні та субтропічні магнолії, які не живуть у помірному кліматі, а лише у зоні тропіках, субтропіках. Лише третина із тих 240 видів існують у помірних зонах. Тобто це листопадні види магнолії, представлені, зокрема, і в нашому ботанічному саду. У нас найбільша колекція магнолій в Україні. Яка є генофондом фактично розповсюдження магнолії в Україні і за межами України, оскільки в нас йде обмін насінням, обмін матеріалом із 300 ботанічними установами світу. Більше 50 країн представлені в цьому списку. От. На сьогоднішній день магнолії, по-перше, цвітуть, починаючи із першої декади квітня. Хоча в цьому році, як і всі рослини, більшість рослин, так і магнолії, заквітли на 2 тижні пізніше. Оскільки цьому сприяли відповідно кліматичні умови, температурні умови в цьому році. І спочатку квітують із першої декади квітня. Це магнолії, які квітують до появи листків. Це перелік певної магнолії. Це магнолія біондії, денудата, верболиста, кобус, лебнера, і к'ювенська і багато інших, зірчаста. Потім квітують кольорові магнолії згодом через 2 тижні. В цьому році вийшло на кінець квітня. Магнолія Суланжа, це кольорові червоні. Суланжа в нас є більше 20 форм різноманітних. Відрізняються фактично кольором тільки від ніжно-рожевого до насичено-червоного, від пігментації відрізняються. Також жовті магнолії в той період квітували. Магнолія акуміната, магнолія Yellow Lantern, Yellow River, Yellow Bird і деякі інші кольорові види, форми. А зараз це, можна сказати, зараз у нас кінець травня, початок червня буде і відповідно цілий червень будуть квітувати аж до середини липня деякі види. Це, можна сказати, третій етап або третя хвиля квітування магнолій. Спочатку ці магнолії формують листок, а вже потім починається цвітіння. Магнолії – це такі святі рослини, священні, можна сказати, спокон віків. І зараз вони, звичайно, охороняються законом у всіх можливих регіональних і червоних книгах, рідкісних списках. Тобто під захистом знаходяться, оскільки популяції магнолії з року в рік звужуються в природних умовах. Перш за все через людський фактор, бо ліси вирубаються і саме там, де зростають магнолії, вирубаються для того, щоб засаджувати сільськогосподарськими культурами, тими, якими можна торгувати зі всім світом. Це там банани, ананаси, чай, кава, спеції різноманітні. Тому прибираються ці території під вирощування цих культур. А з ними поруч і зникають магнолії відповідно. Багато магнолій там кожного року буквально там зникає по одному виду магнолій із природних умов. Вони, звичайно, залишаються у ботанічних садах, у штучних резерватах, розсадниках спеціалізованих для того, щоб потім повернути їх в природу. Але, на жаль, з природних місць вже вони зникають.